Протягом останніх днів фахівці Державної фіскальної служби Полтавщини спільно з управлінням Держпраці провели аналіз роботи фізичних осіб-підприємців на ринку «Алмазний». З'ясувалося, частина з них має розбіжності між кількістю найманих працівників та кількістю торгівельних об'єктів. Встановлено коло платників податків, які, ймовірно, використовують працю неоформлених найманих працівників. Під час перевірок виявлено використання праці 14 осіб без належного оформлення трудових відносин. Крім того, на вимогу контролюючого органу працівники відмовлялися у наданні пояснень, повідомленні свого прізвища та інформації про суми отриманої заробітної плати. ГУ ДФС Полтавської області нагадує, шановні громадяни, пам'ятайте, погоджуючись на зарплату в конверті, ви позбавляєте своє майбутнє гарантій та впевненості. Лише спільно дотримуючись норм трудового та податкового законодавства, ми можемо розірвати цей ланцюг тіньової економіки та привести нашу країну до процвітання. За результатами рейду складені відповідні акти та протоколи. Ці документи будуть направлені до суду для вирішення питання щодо притягнення посадових осіб до адміністративної відповідальності. Згідно із законодавством, за неоформлення трудових відносин з найманими працівниками передбачена відповідальність у вигляді штрафу у розмірі 30 мінімальних зарплат. На сьогодні це майже 42 тисячі гривень.